Політика.ua в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо підсумовувати цей політичний тиждень. Гостем нашого ефіру є Юлія Тищенко, керівник програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень. Пані Юлія, вітаю вас у нашому ефірі. Добрий день. Загалом цього тижня стартував новий політичний сезон, відкрилася нова 10-та сесія Верховної Ради 8-го скликання. Як ви загалом, ваше враження, оцінюєте початок їхньої роботи народних депутатів? Дивіться, якщо взяти приміром вчорашнє голосування, да, мається на увазі це зміни до конституції, насамперед, да, то очікувано, насправді очікувано, да, чому? Тому що якщо б депутати не проголосували, а в парламенті сьогодні сидить достатня кількість кандидатів в президенти, да, їх би в свою чергу могли б звинувачити чи використовувати цей факт як такі антиєвропейські, антиінтеграційні і так далі. Тобто, з одного боку, можуть бути якісь елементи продуктивності, з іншого боку, то, що було перед тим, мається на увазі там блокування трибуни, абсолютно такі популістичні заяви кандидатів вже, власне, в президенти, да, тобто використання, безпосереднє використання парламентської трибуни для такого виборчого промоушену, я думаю, що воно от буде такою засадничою річчю під час відповідної нинішньої сесії Верховної Ради. І не лише президентської кампанії. Звичайно, тому що там одразу парламентська кампанія, вона в принципі і так відбувається, вона йде, да, але із наближенням до кампанії безпосередньо, да, тобто з наближенням до осені, ми можемо мати ще більше і більше подібних речей, да, пов'язаних там з політичними заявами, якимось політичними перформансами в Верховній Раді, і так далі. Тобто, окрім блокування парламентської трибуни, ми можемо побачити. Насправді, я думаю, що тут, скажімо, для якихось креативних ідей ціле поле відкрите. А от загалом щодо змін до конституції, що стосується євроатлантичного курсу, євроатлантичної інтеграції, тобто рішення було очікуваним, прогнозованим, де, в принципі, президент говорив, що до виборів президента відповідне рішення буде проголосовано в Верховній Раді. Правда, знаєте, ще так депутати напередодні сумнівалися, знайдуть 300 голосів чи не знайдуть. І радикали, що блокували парламентську трибуну, і перерва навіть була на вимогу і радикальної партії, і Батьківщини. Так чи інакше, 335 голосів, майже всі політичні сили за, крім опозиційного блоку. Це зрозуміло. Просто всі використали, да, якщо можна так сказати, всі учасники цього процесу, ситуацію пов'язану з змінами до Конституції, зокрема євроінтеграційними, євроатлантичними прагненнями і закріплення відповідних речей саме в тексті Конституції, вони використали поповні. Да? Тобто одні, користуючись прикутою увагу до цих подій, там приплили сюди оці соціальні речі, да, там, не знаю, тарифи, тобто виборчу кампанію. Інша сторона, вона, в принципі, в такий спосіб поставила там собі залік, відповідно до того, маю на увазі президента, да, стосовно того, що його євроінтеграційні обіцянки на початку каденції президентської, вони в такий спосіб зреалізувались. На вашу думку, загалом, наскільки важливим це рішення? Всі говорять про те, що доволі історичне рішення, зміни до Конституції, невідворотність євроінтеграційного курсу. Звичайно, те, що зробив парламент, так чи інакше, це важливий крок на шляху до євроінтеграції. Дивіться, і так, і ні. Тобто, з одного боку, так. Чому? Тому що дійсно в Конституції замінюється невідворотність, незворотність відповідних європейських перетворень. Це позитив. Питання викликає можливість, здійснення імплементації цих речей. Що я маю на увазі? Виконання домашнього завдання? І виконання домашнього завдання з одного боку, з іншого сторони. Але нам все одно потрібно про це говорити. Та Європейський Союз сьогодні, одного бажання України, просто бажання там, чи політичної еліти України, чи навіть українського суспільства. Чому? Тому що євроінтеграційні питання, вони, в принципі, об'єднують суспільство. Да? Тобто у нас тут позитивна динаміка. Да? Там це стабільне більше 50%. 55% тих, хто хоче подальшої інтеграції, власне, до
до європейського простору. Але ну сам Європейський Союз сьогодні зайнятий все ж таки своїми питаннями, ну пов'язаними із виборами в Європейський парламент в травні місяці, да, якими стратегічними речами там щодо балканських країн і їх потенційного вступу. Тобто Україна не те, щоб не на часі, да, вона в пріоритетах, але не в пріоритетах розширення Європейського Союзу. Та тому з цієї точки зору нам дійсно потрібно робити, це навіть не домашнє завдання, це просто звичайна робота, да, яка може бути пов'язана там з імплементацією угоди про асоціацію, ухваленням законопроєктів, яких більше ніж достатньо, да, і тут ми бачимо, ну, позитивну динаміку, але все ж таки недостатньо в адаптації норм законодавчих, які ми взяли на себе від пані Юлія, цих планів. Пані Юлія, а на вашу думку, де ж все-таки більше шансів в напрямку набути членство в Європейському Союзі чи в НАТО, коли ми можемо пришвидшити цей процес, якому напрямку все ж таки? Ну, ви знаєте, європейські країни, зокрема, ну це Центральна Європа, вони все ж таки одночасно вступали і в НАТО, і в Європейський Союз. Да? Тобто це було така Тобто цей процес і для нас може бути одночасним десь приблизно? Ну, приблизно так, але просто Україна дещо в іншому стані знаходиться. Ну, принаймні, станом на зараз ми маємо окуповані і незаконно окуповані території з боку Росії. Тобто конфлікт на Донбасі, війна, по-різному територіальні можна сьогодні претензії. Називати, політики по-різному Ні, називають. Ну, у нас анексований, ну, окупований Крим, і це, власне, ну, якби тут біле-біле, чорне-чорне. Тобто, це питання тут всі... може стати виключенням? Можуть нам на зустріч піти європейці і все ж таки приєднати нас до своїх європейських лав? За такі ну, подивимося. Окрім цього, ще потрібні стандарти певні НАТО, потрібні, вибачте, бюджети. Да? Тобто НАТО ж не донор організація, да? Тобто відповідні внески із боку України, якщо вона буде готова, да, сьогодні ну, сплачувати їх, власне, да, це також питання. От, тобто багато складових. І от, оцей територіальний компонент, і фінансовий компонент, і звичайно, компонент безпекових стандартів, і взагалі компонент пов'язаний там, з протидією корупції, да, з розвитком взагалі суспільства як такого, з певними стандартами. Я пам'ятаю просто ще спочатку, коли Україна ну, мало це партнерство заради миру, да, тобто особливе партнерство з НАТО. План дій Україна-НАТО тоді, да, ну, от, спільний, це фактично був єдиний документ, де взагалі значились речі там пов'язані про, ну, з розвитком громадянського суспільства, да, якихось демократичних речей. Ну, тобто і за великим рахунком нічого ж не змінилось. Тобто ми маємо відповідати тобто, низці стандартів. Тобто НАТО – це не лише стандарти НАТО. Армія за стандартами НАТО – це сьогодні і антикорупційна складова, боротьба з корупцією, ну, реформ. Тобто безпекові і стандарти, ну скажімо, демократичні, власне, да? Тобто демократично добре урядування. Ну, а Україна ще все ж таки ну, залишається нестабільною демократією. Ну, так чи інакше, ми от на порозі виборів, президентська кампанія, потім парламентська кампанія, якщо ми говоримо про демократію, от на вашу думку? Єдине, що щодо НАТО, да, ми можемо так дійсно ну, прямувати, говорити про це ПДЧ, план дій членства в НАТО. Да? Тобто він може, ми можемо його зреалізовувати. Да? Свого часу на саміті в Бухаресті. Але, наскільки я розумію, Європа нам його повинна окреслити. Ну, це НАТО. Тобто на сьогодні ще не існує це його. НАТО, да, нам... Верховна Рада звернулася цього тижня до країн Північно-Атлантичного альянсу з проханням, щоб все ж таки нам надали відповідний план, який ми повинні ну, це виконувати. Це рішення, яке консолідовано приймається всіма країнами, да? Тобто дійсно будемо спостерігати. Пані Юля, а стосовно демократії, от ми зараз на порозі виборчих кампаній, двох, зміна, кардинальна зміна влади. А, може, не кардинально. Ну, я маю на увазі, маю на увазі і парламентські вибори, в тому числі. От, власне, за новим виборчим законом, ми говоримо, наприклад, про парламентські вибори, так? Чи що ми отримаємо? А яким новим законом у нас? За старим виборчим законом, я перепрошую. Ну, да, за старою виборчою системою, адже виборчий кодекс на сьогодні не ухвалено, ні, і які шанси, що його буде ухвалено, ще невідомо. Скоріше за все, не буде належної підтримки Верховній Раді, а якщо і буде, то, мабуть, уже буде прописано з наступного скликання. Да, звичайно, він тобто запрацює не для себе. От, власне, що ми отримуємо на перспективу, який ми парламент отримаємо за старою виборчою системою? Чого очікувати?
Ну, цікаве запитання з багатьма невідомими насправді, да? Тобто оця мажоритарна складова залишиться, власне, і потім вже в самому парламенті, ну, як правило, от як доводить вся українська парламентська історія, тобто мажоритарники потім приєднуються от до партії влади фактично, да? Так чи інакше. Чому? Тому що їм в такий спосіб, можливо, легше вирішувати, значить, ті питання, там, заради яких вони туди йдуть, там, округів, ну, і всякі різні інші питання. Да? Тобто, я думаю, що нинішній парламент не буде виключенням з цього. Під час мажоритарних виборів от, зростає можливості, да? Я не кажу, що це тотально, але тим не менше, застосування різного роду таких специфічних ресурсів, і адмінресурсу, і підкупу виборців, да? Там, під час ну, різні схеми зараз існують. Да? Тобто, за гречку все ж таки наші співгромадяни голосують. Ну, а з огляду, от який ми парламент отримуємо, мені здається, що він може бути ще більш сегментований, ніж сьогодні. От ми маємо такий, да, тобто різношерстний. Можуть дійсно бути довгі перемовини там стосовно конфігурації більшості, тобто щодо уряду, власне, да, тобто є питання відповідно до, ну, потрапляння до парламенту тих політичних сил, які сьогодні взагалі от входять в більшість, да, тобто ми бачимо, ну, такі не дуже, м'яко кажучи, високі рейтинги, там, приміром, Народного фронту як політичної партії, да? Тобто в яких конфігураціях нинішні учасники парламенту чи от, члени парламентської більшості будуть прямувати на вибори, ще, ну, треба дивитись, де питання залишається відкритим. Так чи інакше ми говоримо, дивіться, і про реформи в державі, говоримо про боротьбу з корупцією, говоримо сьогодні дуже багато про підкуп виборців, що потрібно посилювати відповідальність, є відповідний закон, він не діє, потрібно контролювати його виконання. Ну от в результаті ми можемо отримати чесні, відкриті вибори, демократичні. Президентські ви маєте на увазі? Чи, ну, давайте президентські, парламентські. Ні, ну дивіться, оцінювати це треба вже буде, ну, звичайно, і під час виборчої кампанії, але і в результаті голосування, і взагалі, ну, сам процес, да, вибору і волевиявлення. Те, що порушення є, і вони фіксуються, ну, в принципі, тут нічого такого, на жаль, да, немає нетрадиційного для українських виборчих кампаній, зокрема, ну, ситуація з підкупом виборців, там, з різними медійними технологіями, які застосовуються. Єдине, щоб, ну, складно сказати, наскільки все це от в сумі може вплинути на результати виборів. З одного боку, ну, там, з точки зору їх легітимності, верифікації, да, ну, тобто, і наскільки наші вибори будуть все ж таки відповідати стандартам ОБСЄ, поки якихось от, надто загрозливих речей, хоча, ну, є негативні тенденції, тут побачити складно. Пані Юля, а з приводу загрозливих речей зі сторони Росії, агресора, Верховна Рада ухвалила відповідне рішення, щоб заборонила російським спостерігачам бути присутніми, спостерігати за виборами, які відбуваються в Україні? Ну, мені здається, що це більше політичне рішення, насправді, да? Тобто не українські спостерігачі не спостерігали за російськими виборами, там, зокрема, президентськими, тобто, ну, і плюс мотивації. А застрахуватися від таких пропагандистів проросійських тут в Україні можна буде завдяки Я цьому думаю, закону? Я думаю, насправді, ну, розумієте, за умов таких дуже розмитих подекуди гібридних впливів, ну, пропагандистам вже не обов'язково там писати, що в мене російське громадянство. Да? Тобто тут ситуація набагато складніша. Ну, ми бачимо, що сьогодні насправді всі політичні сили звинувачують один одного в тому, що вони не дотримуються от, ну, стандартів чесних виборів, там відбувається підкуп виборців. Взагалі от це, ну, такий дуже, ну, складний сценарій. Чому? Тому що один з ризиків, от ми сьогодні просто бачимо по російських висловлюваннях найрізноманітніших політиків, там, ну, а вони ж нічого просто так не роблять. Да? Чи буде Росія визнавати результати виборів в Україні, чи не буде вона їх визнавати? Да? Тобто це також залежить від результату. Тобто от гра з цими речами, насправді, да, які, ну, нам насправді від цього, ну, не так, щоб визнає вона чи не визнає. Да,
але тим не менше, додаткові лінії, такі розділення напруження, це може робити. Ну і в цілому Росія зацікавлена сьогодні дійсно от в дискредитації, навіть не персональне там у владі якихось людей, не тільки, але дискредитацію української влади як такої, да, і системи виборів як такої, і інститутів українських як таких. Да, тобто, і ми бачимо багато різних інформаційних тенденцій стосовно цього. Тотальна зрада, скажімо так. З приводу заяв Медведчука під час з'їзду, який відбувся декілька тижнів тому, з приводу автономізації Донбасу, ГПУ відкрила вже провадження. З цього приводу, як це ви пов'язуєте, що саме в цей період, чому відкрили, чим це все може завершитися і взагалі? Я не ГПУ, але відкрили саме зараз, хоча мені здається, що там достатньо просто почитати сайт, публічні речі, там пов'язані з українським вибором, нічого там не прочути нового в цих заявах не прозвучало, які проголошував Медведчук, а він представляє цю організацію. Зараз це вже інший політичний флер, але тим не менше, тобто якісь там інновації чи новації позиції Медведчука, да, в озвучуванні абсолютно російського порядку денного стосовно України, причому порядку денного зразка літа 14-го року, весни 14-го року, нічого такого власне нового не прозвучало. Тобто, чому саме сьогодні відкрита кримінальна справа? Я думаю, що тут є і, з одного боку там дійсно було подання депутата, здається, Тетерук писав відповідні заяви, а з іншого боку, це, така, можливо, унебезпечення, сьогодні фаворитів виборчої гонки від того, що вони в такий спосіб, спілкуючись з Медведчуком, нічого не роблячи там стосовно нього, на тлі таких заяв, підтримують комунікацію з російським політичним керівництвом. Чому? Тому що Медведчук, в принципі, дійсно там сьогодні і раніше він виступав таким своєрідним там інформаційним комунікатором, посередником, можливо. Чи відбуваються, наскільки часто ці зустрічі відбуваються? Власне, опікувався питанням обміном полоненим. Чи відбудеться воно до виборів президента чи ні? Не випадково цього тижня відбулася прес-конференція Януковича, на якій він наголосив, що він готовий ініціювати це питання, обмін полонених всіх на всіх. Це прекрасно, що він це оголосив. І там давно не було великого обміну, вже більше року пройшло. Зокрема, це обмін заручниками, про політичних в'язнів чи сьогодні наших моряків, які знаходяться в Москві, переважним чином в Лефортово. Тобто тут взагалі не зрозуміло, чи йде мова. Розумієте, хто б не вийшов, Янукович, Медведчук, Олексій Другий, як це було рік тому, чи митрополіт Ануфрій, як також це було рік тому, чи муфтій Думки, який співпрацює сьогодні з російською владою в Криму, Аблаєв щодо обмінів, хоча ми зараз знаємо, що це був обмін, тоді це як помилування, звільнення, це Умєров і Чийгоз, все одно рішення ухвалюються не цими людьми, які про це говорять. Вони можуть скільки завгодно, говорити, що ми там щось ініціюємо, але це скоріше така ширма, власне, ніж А цим козиром Медведчук може зараз користатися напередодні виборів? Але я не думаю, що він може користатися чим завгодно, але я не думаю, що це взагалі якось працює. Я не знаю, чи усвідомлюють це в Російській Федерації, складно сказати, але те, що цього такого, вибачте за це слово, подарунку він не зробить якимось нинішнім кандидатам, зокрема президенту, його команді, тобто це однозначно. І взагалі, скоріше за все, ми сьогодні бачимо стагнацію навколо мінських перемовин, ми бачимо таку дуже кволу риторику щодо сценаріїв миротворці на Донбасі, плюс російські сценарії. Ми бачимо
дуже в очікувальну позицію там в рамках нормандської четвірки. Да, всі очікують результатів українських виборів. Ну, по-перше, по-друге, ну, ті пропозиції, от які були, приміром, нашими партнерами зроблені Росії там стосовно кризи в Азовському морі. Чому? Тому що от зараз же, ну, з'явився, ну, актуалізувався такий інший момент Мінська, насправді. Да, от, чому? Тому що те, що відбувається в Криму, зокрема на Азові, воно пов'язано безпосередньо з ситуацією на Донбасі також. Да? От на карту можна просто подивитись, власне. Да? Тобто це і економіка сьогодні звільнених територій Донецької області, там, зокрема, от Маріуполь, ну, і так далі. І навіть, скажімо, прохання французької, німецької сторони, власне, да, там щодо допуску спостерігачів постійного туди, ну, на Азов, там, ну, і в Крим, власне, в Керч, вони не увінчались. Ну, одноразова поступом. Така була ж акція. Не, ну, фактично, довготермінових речей ні. Довготермінових не було, одноразова акція СССР. Ну, мова йшла взагалі про інші речі, і дійсно, ну, сторони, скажімо, турбуються, да, стосовно можливих подальших ескалацій от всієї тої ситуації, яка навколо от Азова і півдня Донецької області. Спасибі, дякую вам за розмову. Юлія Тищенко, керівник програми підтримки демократичних процесів Українського незалежного центру політичних досліджень, була гостею нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі, не перемикайтесь.